Партнер програми – ресторан-клуб «Галерея лицарів». Вітаю! Наш Львів має одну велику таємницю. Хочете знати яку? Тоді ми обов'язково нею з вами поділимося. Культурну столицю цікавіше вивчати не лише через прогулянки та екскурсії містом, але й також відвідуючи унікальні події, що відбуваються тут чи не щодня. Зрозумійте, що усі дійства Львова такі ж незвичайні та особливі, як і його культура. Вони принесуть вам масу задоволення і водночас познайомлять з містом, відкривши його найглибші деталі. І добре, що зараз ви дивитеся нашу програму, бо ми якраз хотіли розповісти, що підготувала для вас культурна столиця у ближчі дні. Цікаво? Тоді поїхали! Відбудеться концерт «Папа Дук Бенд». Прем'єра фільму «Не твоє тіло». Незабаром стартує фестиваль сучасної музики «Контрасти». Вже незабаром львівська сцена зустрічатиме всесвітньо відомого українського скрипаля-віртуоза Василя Попадюка, який хоч і живе в Канаді, проте серцем та піснями він завжди належатиме Україні. На всіх своїх виступах, окрім національних та авторських мелодій, музикант щоразу в обов'язковому порядку включає у власну програму також і твори українських композиторів. Словом, концерт відбудеться 10 жовтня о 7 годині вечора у Львівському театрі опери та балету імені Соломії Крушельницької. Смак справжньої розкоші відчувається на грані двох відтінків. Найкращі речі – чорно-білі. Для любителів якісних фільмів повідомляємо, що в український прокат виходить кінокомедія під назвою «Не твоє тіло», за сюжетом якого головні герої Софія та Андреа вирішують розвестися після 10 років спільного життя. Проте плани подружжя вщент змінює. Один невдалий науковий експеримент, який перемістив їх в тіла один одного. Тепер Андреа – це симпатична телеведуча на піку своєї слави, а Софія – хірург, якому потрібно проводити найскладніші операції. Якщо вам так само, як і мені, цікаво дізнатися, чим усе закінчиться та чи впорається пара з перетворенням, тоді хучіш біжіть за квитками, бо вже завтра ви матимете змогу в повному обсязі задовольнити власну цікавість. А зараз ми говоритимемо про хлопців, які підкорили суддів і глядачів шостого сезону вокального шоу «X-Factor». Музикантів, котрі створюють енергетично потужну і кайфову суміш канадського постгранжу та американського альтернативного року. І це їм аж ніяк не заважає носити звання найбільш романтичного колективу українського шоу-бізу. Як ви, мабуть, здогадуєтеся, мова йде про київський гурт «Біла Вежа», учасники якого на сьогоднішній день активно працюють над створенням та доповненням власного репертуару і вже потрохи будують нові творчі плани, про які ви зможете дізнатися у нашому сюжеті буквально за хвилину. Столичні рокери розірвали сцену шоу «X-Factor» своєю мега-дрейвовою кавер-версією пісні TNT легендарного австрійського гурту AC/DC. Перемогу здобути не змогли, проте до топ-п'ятірки кращих виконавців вокального проекту хлопцям потрапити все-таки вдалося. Під час спілкування з учасниками гурту ми дізналися, що у плані творчого розвитку «X-Factor» став хорошим стартовим ривком, який дав вагомий поштовх до народження нових цілей та ідей. І про це ми поговоримо дещо пізніше. Творчий відлік колективу розпочався ще у 2002 році, проте дебютний альбом гурту «Біла Вежа» побачив світ аж у кінці 2008-го.
Не полишаючи бажання здобути всенародну популярність та любов, хлопці взялися за створення своєї першої відеороботи на пісню «Те, що бачиш ти», яку презентували своїм прихильникам у 2013 році. Навіщо цей біль, навіщо війна, коли на прохід? Щасне серця, навіщо вогонь, якщо він нас вже не зігріє? Навіщо цей сміх, як навколо брехня? Невже ми усі забули слова любові, турботи, піклування і надії? Минулого року київські рок-музиканти із піснею «Бути вільним» вирішили спробувати свої сили у відборі до пісенного конкурсу «Євробачення-2016». Їм сказали ні, проте учасників гурту це не зупиняє досягати й надалі своєї мети. Новий кліп, який ми щойно відзняли, його можна побачити на нашому ютубі, на М2. Його беруть зараз на Music Box, до речі, на телеканал вже прийшло підтвердження. А зараз ми працюємо над новою піснею, яку планую випустити наприкінці вересня. І ще в планах нас в цьому році знову таки ж піти на Євробачення, але вже дійти до відбору фіналу телевізійного. У новому кліпі хлопці, вочевидь, намагаються зберегти свій статус найромантичніших. Словом, зараз самі все почуєте та побачите. Давай прокинемо завтра від теплого спогаду. Давай залишимось і вип'ємо кави, не думай про час. Незабаром гурт «Біла вежа» у рамках свого осіннього туру завітає і до Львова. Тому якщо не хочете пропустити це дійство, дивіться програму «Львів.Арт» і про все дізнавайтеся першими. Каріна Бойчук, Оля Турянська, Григорій Сюськін, «Львів.Арт». Спеціально для глядачів телеканалу «Правда тут Львів» хочемо представити найцікавіші музичні події від жовтневого Львова, які вже от-от відбудуться у культурній столиці нашої країни. Цікаво дізнатися, хто зовсім скоро завітає до нас? Так? Тоді уважніше дивіться нашу афішу. От-от до міста Лива завітає співачка, котра сама пише власні пісні і завдяки їм прославилась на всю країну. У 2017 році ця вокалістка перемогла в національному відборі Євробачення, тому що, на думку суддів, світ давно чекав саме її голосу. Для цієї артистки сцена є мрією усього життя, а пісні – життєві історії зі справжніми почуттями, емоціями і переживаннями. В них вона відкриває свою таємну сторону, про яку хоче розповісти усім людям в особистому, неординарному стилі. Для поціновувачів якісної музики повідомляємо, що концерт співачки Таяни відбудеться 6 жовтня о 23:00 у одному із кращих нічних клубів міста – галереї лицарів. Ви мусите бути там у цей вечір. Запевняємо, що буде круто, тому в жодному разі не пропустіть. Гурт «Без обмежень» вирушає в тур Україною на підтримку нового альбому. Він вийде на початку лютого і буде називатись, як і перший сингл – «5 хвилин». Цю пісню колектив презентував восени, і вона вже встигла підкорити багато сердець. Хлопці є відомими українськими рок-музикантами, які не заганяють себе в жорсткі рамки формату чи стилю і виступають без кордонів в почуттях. Для тих, кому цікаво, повідомляємо, що виступ музикантів пройде у нічному клубі та концерт-арені «Малевич» 5 жовтня о 7 годині вечора. 10 альбомів, сотні відіграних концертів і вистав. Ролі в кіно, участь в проєкті «Брюссель», створеного Святославом Вакарчуком, тренерське крісло в найрейтинговішому вокальному шоу «Голос країни». І як закономірний і заслужений підсумок довгої кропіткої роботи, тисячі проданих альбомів і понад півмільйона слухачів. Вже зовсім скоро Сергій Бабкін відправляється масштабний тур Україною, який стане для музиканта не лише способом підвести риску чергового етапу, а
й приводом зібратися разом з шанувальниками та подякувати їм за весь шлях, пройдений разом. Концерт співака відбудеться 7 жовтня о 19:00 у нічному клубі та концерт-арені «Малевич». Контраст – це назва фестивалю, яка найбільш влучно описує особливу програму «Дійства», про яке ми розповімо вам буквально за мить. Так от, розпочинатиме його симфонічний оркестр Львівської філармонії, завдяки якому у культурній столиці країни вперше прозвучать твори відомого сучасного американського композитора Джона Адамса та видатного угорця Белі Бартока. Окрім цього, організатори обіцяють більше американського стилю та окремих творів для струнних інструментів, котрі найкраще личать до настрою контрастів. На вас чекає чимало музичних новинок та прем'єр, як від місцевого оркестру, так і гостей фестивалю. Кому цікаво, майте на увазі, що дійство відбудеться 6 жовтня о 19:00 у приміщенні Львівської філармонії. Не пропустіть! Смак справжньої розкоші відчувається на грані двох відтінків. Найкращі речі – чорно-білі. Надіємося, що ви знайшли для себе щось цікаве на ці вихідні. Зробіть їх максимум веселими. Проведіть вересень правильно. Щоб не пропускати наші випуски і знати про усіх і про все, стежте за нами в соціальних мережах та підписуйтесь на сторінку каналу в YouTube. Також щодня дивіться програму «Львів Арт» на телеканалі «Правда, тут Львів». І будете знати про усі найкрутіші події свого міста. З вами була Тетяна Іванів. Зустрінемося вже завтра. Па-па! Партнер програми – ресторан-клуб «Галерея лицарів».